Дійсно, Україна повинна бути лідером, бодай би Україна повинна пропонувати свій порядок денний в міжнародній політиці. І «Свобода» про це говорить не сьогодні, не вчора, ми постійно про це говоримо. Вже давним-давно в Україні в європейському векторі треба було впроваджувати проект так званого Балто-Чорноморського союзу і наших природних союзників, які би могли допомогти Україні, а Україна могла би допомогти їм, власне, в тому дуже складному світі, в світі, де панує закон джунглів. І кожен грає за себе, це треба усвідомити і зрозуміти. І навіть оцей останній саміт Східного партнерства в Брюсселі, учасником якого був президент України Зеленський, там, до речі, були присутні представники і інших країн так званого Східного партнерства, це і Грузія, і Азербайджан, і Вірменія, і Молдова. І, власне, ті сигнали, які ми отримали після цього саміту, мене особисто, вони не здивували, але певним чином вони розчарували. Тому що, на превеликий жаль, реальних конкретних позитивів Україна не зуміла досягнути. А те, що мене найбільше схвилювало, бо насправді, тут правильно, до речі, прозвучало щойно, що якщо ти хочеш знати реальну картину, що ж там відбулося, то не тільки треба читати з офіційних джерел Офісу Президента, тому що вони вам понарозказують, зрозуміло, що все прекрасно і все чудово. Треба почитати, що пишуть німці, що пишуть французи, що пишуть американці. І виявляється, якщо це все прочитати, то насправді в мене зараз таке складається враження, що кільце навколо України звужується. І Америка, Сполучені Штати Америки, які ми вважаємо, мають бути нашим основним стратегічним партнером. І європейські країни, зокрема, це стосується учасників нормандського формату Німеччина і Франція, і інші країни, ну я вже мовчу про Московію, чим далі, тим частіше починають згадувати про необхідність виконання так званого Мінського протоколу. Тобто виконання Мінську. Для України це буде просто катастрофа. Реально це є капітуляція, тому що Мінськ писався в Кремлі, і він був підписаний, і в тому числі українською стороною. Пригадуєте, як президент Порошенко в 2014 році відправив від імені України Кучму, Медведчука і Шуфрича підписувати ці угоди. Що вони там понапідписували, ви собі тільки можете уявити. І мені дуже прикро, що суспільство якби навіть не знає того, що ж насправді є в тих мінських договорах, що ж є в законі про особливий статус Донбасу як частиною мінських домовленостей. Але давайте, якщо дозволите, я, власне, своє це занепокоєння підтверджу конкретними цитатами. От беремо сьогоднішній офіційний прес-реліз з Офісу Президента. Дозвольте, я процитую. Сторони, це в результаті перемовин Зеленського з новообраним канцлером Німеччини паном Шольцом і з президентом Франції Макроном. Сторони погодилися з необхідністю продовжити активну участь в нормандському форматі. Щойно в студії звучала абсолютно вірна теза, що нормандський формат себе вичерпав, зрештою він з самого початку був неефективний. Ми, до речі, постійно говорили, що треба було змінювати на так званий умовно будапештський формат за участю Сполучених Штатів Америки, а в Європі це є Велика Британія. Бо Німеччина і Франція, вони більше підігрують Московії. Пане Олеже, я перепрошую, вас перебуваю. Давайте от послухаємо цю цитату. Дозвольте, я закінчу думку. Закінчити і послухаємо, добре. То є важливо, я цитую, що робота в нормандському форматі та забезпечити виконання рішень, ухвалених 4 сторонами, тобто Україна, Московія, Німеччина і Франція, в Парижі 9 грудня 2019 року. Беремо, заходимо на сайт президента і читаємо, а що ж там таке Зеленський підписав в Парижі 9 грудня 2019 року під час Парижського саміту в нормандському форматі. А Зеленський підписав гарантію виконання так званих Мінських угод. І, зокрема, виконання закону про особливий статус Донбасу. Я хочу шановному товариству нагадати, що 2 грудня, в четвер, чомусь ця новина залишилася непомітною. Я розумію, чому, бо невигідно про неї говорити. 2 грудня український парламент 317 голосами, це є конституційна більшість,
проголосував за продовження дії закону про особливий статус Донбасу. Відповідно, Сполучені Штати Америки, Німеччина і Франція і Московія кажуть: Україна, ви підтверджуєте, що цей закон у вас голосується парламентом. Більше того, цей закон був проголосований не просто конституційною більшістю, виявляється, був повний консенсус. Слуги народу дали 225 голосів, опозиція ЄС Порошенка дала 24 голоси, а медведчуківська опозиція ОПЗЖ дала 19 голосів. Тобто всі разом об'єдналися навколо закону про особливий статус Донбасу і про пролонгацію його дії, який рано чи пізно, як виявилося, після оцього брюссельських зустрічей, після оцих брюссельських зустрічей, нам в Україні доведеться виконувати. А ось цей закон, товариство. І в тому законі чорним по білому написано, що ж доведеться виконувати Україні. І за що проголосували отак в такому єдиному спільному прориві сьогодні і опозиція, і парламентська більшість разом з кремлівською партією ОПЗЖ. А виявляється, в статті 3 написано, не я придумав, цитую, то, що доведеться нам робити, виконувати. Українська держава гарантує, цитую, недопущення кримінального переслідування, притягнення до кримінальної адміністративної відповідальності та покарання осіб, учасників подій на території Донецької і Луганської областей. Повна амністія для всіх бойовиків. Друге, стаття 5, що тут пише. Мають відбутися вибори. Ми взагалі вважаємо, що вибори на окупованих тимчасово територіях після деокупації можуть відбутися тільки років через 10, не раніше. А тут вони говорять про те, що вибори відбудуться буквально через кілька місяців. І після цих виборів, після обрання депутатів, 100% це будуть депутати в сільських, селищних і міських радах обрані за списками Кремля. Цитую далі закон про особливий статус Донбасу, який підтвердили, наголошую, буквально 2 грудня всі наші парламентарі. Повноваження депутатів, місцевих рад і посадових осіб не можуть бути достроково припинені. Тобто, ні суд, ні парламент не зможе протягом 5 років припиняти повноваження цих депутатів, навіть якщо вони будуть порушувати українське законодавство. А далі більше. В окремих районах Донецької і Луганської областей запроваджується особливий порядок призначення, цитую, керівників органів прокуратури і судів. І цей порядок передбачає участь органів місцевого самоврядування у вирішенні цих питань. Тобто вчорашні бойовики будуть обирати суддів і прокурорів на цих територіях, які не будуть підпорядковуватися Києву. Далі, товариство, цитую. Наступна стаття, це є стаття 9, яка говорить, що на цих територіях буде сформовані загони народної міліції, не поліції, а народної міліції. Це вони проголосували 2 грудня, наголошую. Координація діяльності тих загонів народної міліції, ще раз цитую, здійснюється не міністром внутрішніх справ України, а здійснюється відповідним сільським, селищним, міським головою. Загони народної міліції утворюються виключно з числа громадян, які постійно проживають у відповідних населених пунктах Донецької і Луганської області, тобто з числа вчорашніх і сьогоднішніх бойовиків. Далі ще цікавіше, товариство. А далі є 7 стаття. Що виявляється, Україна за весь цей безлад буде ще й платити. Тому що тут написано, цитую, що вони проголосували. Державна підтримка України полягає в запровадженні законом відмінного від загального економічного режиму здійснення господарської діяльності. А це значить, в законі про державний бюджет України щороку буде передбачатися видатки, які Україна гарантує для цих територій. Захищеними видатками. Тут хто сидить з депутатів, знаєте, що таке захищені видатки? Це першочергове і 100% фінансування, обсяг яких не може змінюватися при здійсненні скорочення затверджених бюджетних призначень. Тобто не просто ми за це все будемо платити, за цей весь безлад. Ми ще й будемо платити 100% і першочергово не в пенсії українцям, не будемо боротися з ковідом, не вирішувати питання молоді, про що сьогодні звучало, чи, наприклад, освіти, охорони здоров'я, чи міжнародної політики. Ми в першочергово будемо хотєлки отих, які будуть там обрані зразу після цих виборів. І, товариство, це є насправді катастрофа і капітуляція.
Мені дуже прикро, що замовчується та тема. Я розумію, чому вона замовчується. Тому що невигідно говорити це слугам, бо вони за це проголосували. Невигідно і відповідно на контрольованих ними каналах засобів масової інформації. Це невигідно говорити ОПЗЖ, хоча насправді для них це є ідеальна тема. Вони за це голосують, тому що це є то, що і їм дали завдання з Кремля реалізовувати тут в Україні. Це невигідно опозиції Європейській Солідарності, і їхні канали так само мовчать про це. От в чому є найбільша проблема. А Зеленський, який критикує Порошенка за те, що, мовляв, от Порошенко підписав Мінськ, і я тепер вимушений виконувати оцей Мінськ. Так, дійсно, Порошенко започаткував цю історію. І я дуже добре пам'ятаю, як 16 вересня 2014 року в парламенті ми, єдина фракція «Свобода», не голосували за цей закон про особливий статус Донбасу, повитягавши карточки. Але якщо Зеленський критикує Порошенка так дуже, дуже емоційно, то чому він сам підписав цей закон і підписав ті зобов'язання в Парижі в грудні 2019 року? Чому він сам в Брюсселі, зараз в Брюсселі, на саміті Східного партнерства і під час зустрічі з Шольцем і Макроном підтвердив, що ми будемо виконувати оті так звані мінські домовленості, а відповідно закон про особливий статус Донбасу, про який я вам прочитав? Так, дійсно, тут же звучала інформація, що Зеленський хоче провести загальноукраїнський референдум. Але це буде маніпуляція, товариство. І це буде зроблено навряд чи для того, щоб зберегти Україну і не виконувати оті так звані мінські угоди, які є реальною капітуляцією для України. Це буде зроблено для того, щоб якраз оправдати здачу України і повну капітуляцію в інтересах Московії. Запам'ятайте собі, ми можемо розраховувати виключно на свої власні сили. І ми повинні правильно і грамотно вести міжнародну політику. На превеликий жаль, що минула, що теперішня влада, вона якраз і призвела до того, що ми опинилися зараз в ситуації, коли це кільце навколо нас звужується. Зрозуміло, що дипломатія повинна бути ефективною. Зрозуміло, що потрібно знаходити якісь певні можливості. Але я також погоджуюся з тезою, про яку говорили сьогодні в студії, що розраховуючи на свої власні сили, я зараз відверто скажу, не хочу нікого лякати, але я зараз більше переконаний, що тільки українці в боротьбі за свою незалежність і за збереження своєї держави, в боротьбі проти цієї влади, яка погоджується йти на ті капітулянські рішення, вони можуть врятувати нашу країну. І тому, товариство, про це треба в основному говорити. Бо питання НАТО, так, нам потрібно інтегруватися НАТО. Ніхто нас там не чекає. Нам потрібно аналізувати, скільки разів вже було сказано нам, Україна, ви в далекому майбутньому в НАТО тільки зможете вступити. Що це значить? Це значить, нам треба вимагати інше. Нам треба вимагати прямих угод між Україною і Сполученими Штатами Америки, між Україною і Великою Британією про поставку зброї, це мають бути безпекові угоди. Нам треба вимагати статус основного союзника поза НАТО, а не вигадувати ті дурниці, які сьогодні влада розказує, мовляв, це є непріоритетно і це не потрібно. Нам насправді потрібно рятувати зараз країну. Ми не тільки в економічній глибокій кризі. Після оцього саміту Східного партнерства я зараз вже реально відчуваю, і згадайте мої слова, хоча не дай Бог, щоб воно все реалізовувалося, ми опинилися реально перед ситуацією, коли вимушені будемо ухвалювати не просто ці закони, але їх реалізовувати. Але нація цього не повинна допустити.